Я дав доручення скликати загальні збори акціонерів на компанії «Укрнафта» і на інших компаніях, де необхідно як розподілити дивіденди, так і отримати до казни. На «Укрнафті» буде нове керівництво. Нове керівництво повинно вибиратися за рахунок міжнародного аудиту, через хороших фахових людей, які мають серйозну міжнародну репутацію. Ми прийняли рішення про те, що тепер всі керівники державних компаній тільки на відкритому конкурсі. Будь ласка, публічно, в прямому ефірі вибираємо керівника державної компанії, і тут уже не вийде з кума, свата, брата вставляти. Тому підхід до державних компаній і до «Укрнафти», і до «Укртатнафти», і до «Укртранснафти», і до всіх інших компаній один єдиний. Держава відновлює своє управління, ми поважаємо права інших акціонерів, ми отримуємо і розподіляємо дивіденди, і ми ставимо новий, якісний іноземний менеджмент.